Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Ми розпочинаємо подробиці тижня. Головна новина цього дня – те, про що так довго говорили, сперечалися, і в що ми не всі вірили, нарешті вони все ж таки зустрілися. Петро Порошенко та Володимир Зеленський таки прийшли на стадіон. Віддебатували цілу годину, і саме в ці хвилини закінчуються ці дебати. Ви можете бачити в нашому полі вікні, учасники дебатів виконують гімн України, і ведучі цих дебатів оголошують про їх припинення. Наскільки гарячими і змістовними були ці дебати? І якою є ситуація біля НСК «Олімпійський» зараз? Чи все там спокійно? Та чи багато людей прийшло підтримати кандидатів? Усе це можемо дізнатися у нашого кореспондента Олексія Пшемиського. Він на зв'язку з нашою студією. Олексій, я тебе вітаю. Скажи, що відбувається біля стадіону та скільки глядачів прийшли подивитись дебати? Прошу. Олексію, вітаю. Ну, думаю, що можна без перебільшення сказати, що головна політична подія країни цього року, дебати кандидатів президенти, якраз завершилися буквально 30 секунд тому. А ви, я думаю, чуєте, що зараз увесь стадіон виконує гімн України. Саме ним розпочалися дебати, і виконанням гімну наразі завершується. А я думаю, що ви бачите, що дуже багато людей зібралися подивитися на дебати між президентом Порошенком та Володимиром Зеленським. За нашими оцінками, їх було понад 10 тисяч, хоча зазначу, що організатори дебатів говорили, що очікують понад 60 тисяч. А власне, згідно сценарію проведення дебатів, Петро Порошенко і Володимир Зеленський мали виступати окремо на двох різних сценах. І, власне, та сцена, яку ви зараз бачите за мною, це сцена Володимира Зеленського, сцена Петра Порошенка розмістилася напроти, але на самому початку діючий президент Порошенко вирішив перейти на іншу сцену до свого опонента. І, власне, разом після цього вони виступали протягом усієї години. А скажу, що обидва кандидати робили промови, могли задавати один одному дуже багато гострих питань, але самі дебати пройшли суворо по регламенту, тривали годину. І, звісно, що багатьох були побоювання щодо можливих провокацій і ексцесів, але скажу, що усе пройшло надзвичайно спокійно. Єдине, що фанати обох претендентів час від часу переривали виступи своїх опонентів гучними вигуками, або ж ганьба, або ж навпаки вигуками підтримки. Зазначу, що безпрецедентна кількість правоохоронців охороняє НСК «Олімпійський», понад 20 тисяч, як сказали у МВС. Тут є бійці Нацгвардії, поліцейські, бійці Служби безпеки України. Але, знову ж таки, зазначу, що і на самому стадіоні, і біля стадіону усе надзвичайно спокійно. І от, власне, щойно закінчилися вже офіційно дебати, а, ймовірно, зараз обидва кандидати спустяться до своїх фанатів, аби поспілкуватися з ними. Ну і ми будемо залишатися тут, спостерігати за тим, що буде відбуватися вже після офіційного завершення дебатів. Олексію! Дякую, колего, за цю оперативну інформацію. Олексій Пшемиський залишається працювати на стадіоні. А от уже о 9-й вечора заплановані офіційні дебати на Суспільному. Це саме той формат теледебатів, що зафіксований у законі про вибори президента. Хоча вони і не обов'язкові для кандидатів, але до цих виборів вважалося, що перед другим туром пропускати такий формат некоректно. Чи прийдуть кандидати на Суспільне, побачимо вже скоро. А зараз можемо дізнатися в нашого кореспондента Даніїла Снісара, якою є ситуація біля Суспільної телекомпанії. Даніїле, вітаю. Що відбувається біля телецентру та чи є там групи підтримки кандидатів, як було на стадіоні? Олексію, вечір добрий. Ситуація тут біля будівлі Суспільного телебачення напрочуд спокійна. При в'їзді на територію до Суспільного чергує одна машина з поліцейськими, і жодних груп підтримки від кандидатів тут немає. Натомість сотні представників засобів масової інформації чекають на початок проведення офіційних теледебатів. Вони розпочнуться вже о 21-й годині. Свою участь у них уже підтвердив президент Петро Порошенко. Напередодні від його
його штабу було надіслано до Центрвиборчкому подання про зміну часу проведення цих дебатів, аби президент встиг доїхати із стадіону до студії Суспільного мовника. Нагадаю, за регламентом дискусія триватиме 1 годину, півгодини для кожного кандидата, але якщо один із учасників дискусії не з'явиться у студії до початку теледебатів, то увесь відведений час зможе використати кандидат, який присутній у студії. І головна інтрига вечора – чи з'явиться тут Володимир Зеленський? Дізнаємося вже приблизно за півгодини, я думаю, і розкажемо у випуску. Олексію. Будемо чекати цієї інформації від тебе, Даніїла. Самі чекаємо, чи з'явиться пан Зеленський ще і на других дебатах. Поки все зрозуміло, Даніїл Снісар був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня». Дебати перевели Київ фактично в режим надзвичайного стану. Перекриті вулиці та станції метро, безліч правоохоронців. Такого столиця давно не бачила. За підготовкою до головного політичного батлу цих виборів спостерігала Ольга Теребинська. Давайте подивимось. Тут, на Михайлівській площі, ще о 2 годині дня почали збиратись громадські активісти на марш «Захисти Україну». Зараз їх тут візуально людей 200. Вони будуть рухатися до Майдану, до них там ще доєднаються громадські активісти. А вже потім вони підуть до НСК Олімпійського, аби слідкувати за дебатами. Тут представники самооборони Майдану, молодіжного національного конгресу, вільних людей, пластуни. Вони розгорнули банери з написом «Захисти Україну» та державні прапори. Учасники маршу хочуть почути від кандидатів відповіді щодо протидії Кремлю, вступу в НАТО та продовження реформ. За кого зібралися, прямо не говорять. Це дуже цікава подія, дебати дуже важлива. Я, наприклад, хочу почути від Порошенка, якщо він стане президентом, як він планує боротися з корупцією, тому що це його слабке місце, саме корупційна складова. А від Зеленського хотілося б почути, щоб він переконав, що він дійсно не пов'язаний з якимись проросійськими силами, що він не пов'язаний з колишньою владою, там з Азаровим, Януковичем і так далі. Нижче на Майдані Незалежності уже тисячі людей. На сцені українські політики, співаки і сам Петро Порошенко. Ми з вами точно всі знаємо про справжню ставку на цих виборах. Чи продовжить наша держава, чи продовжить велика Україна свій шлях до Європейського Союзу та НАТО, чи знову все буде спущено на гальмах. Бо це те, що замало декларувати. Це те, що треба вірити, і над чим кожного дня треба працювати всією нашою командою, всією Україною. Володимир Зеленський перед дебатами людей не збирав, на Майдан не виходив. Петро Порошенко після виступу сів в авто, а багатотисячний марш рушив до стадіону. Сьогодні дороги столиці для пішоходів вільні. Щойно в нас була екскурсія за торами Києва. Сьогодні у столиці навколо Олімпійського перекриті частина Великої Васильківської, частина Жилянської, Шотару Ставелі, Саксаганського, тобто майже всі вулиці навколо стадіону. Наприклад, ми тільки що від Михайлівської площі до Олімпійського їхали приблизно годину, а це всього лише 3 кілометри. Метро теж буде ввечері перекрито 3 станції, які наближені до стадіону. Це Олімпійська, Льва Толстого і Палац спорту. Звичайно, що всередині, як ніколи, працюють правоохоронці, бо завжди бодігарди там працювали під час матчів. Працюють і медики, і вибухотехніки, кінологи, і багато інших правоохоронців. Працює управління Держохорони і, звичайно, що Служба безпеки України. Так, ми зараз на Великій Васильківській, тут просто сотні людей. Мені здається, що за всю історію української незалежності ще не було стільки уваги прикуто до дебатів. Що ви тут чекаєте? Скажіть, будь ласка. Дебатів чекаємо. Хочете прийти на стадіон? Що хочете почути від кандидатів? Правду. Правду. Про майбутнє України. Звідки приїхали? З Рівного. А вас якось сюди організовано везли чи просто? Ми автобусом приїхали, нас десь біля 50 чоловік. Івано-Франківська область, місто Долина. Їхали по 6 суток.
Змучились. А що хочете почути? Хочемо почути наш президент понад усе, Україна понад усе. Президент Порошенко, наш президент Порошенко. Все. У вас якось організовано там виїзд? Ну, а я вже 3 автобуси їхала, в 10-й, в 12-й, в 2-й вночі. Це не ліньки було встати? Не ліньки. Треба за Україну боротися. Та я вчула, що їду, та й поїхала. Добре. Приблизно за 300-400 метрів до стадіону людей перевіряють металошукачами. Ще один кордон правоохоронців вже перед самими НСК. На площі – група поліцейських і нацгвардійців. Перший блокпост ми пройшли, поки що ми не знаємо, як ми виберемося назад, тому що там просто тисячі людей, які хочуть сюди потрапити. Їх звозили автобусами, правда, від кого, від яких штабів вони не зізнаються. Пускають людей до самого стадіону маленькими порціями. І не віриться, що до початку дебатів встигнуть зайти всі. От зараз будемо слухати двох кандидатів і надіємося, що зробимо правильний вибір, і Україна буде процвітати так, як вона того заслуговує. Тобто відносно від дебатів залежить ваш вибір? Так. Ну, мій вибір точно залежить від дебатів, як кандидати представлять свої команди, свої програми. Ми пройшли два кордони біля Олімпійського, туди і назад. Тисячі людей, тисячі правоохоронців. Зараз їдемо дивитись, що там біля Суспільного. Попри неймовірні затори, ми доїхали доволі швидко, хвилин за 40. І біля телецентру жодного ажіотажу. О 17:30 вечора тут чергує одна поліцейська машина та одна карета швидкої. Вболівальників кандидатів тут немає. Ольга Теребинська, Павло Лисенко, подробиці тижня, телеканал Інтер. Отже, почнімо розмову з нашими гостями. Андрій Іллєнко, народний депутат і член Комітету з питань правової політики, та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права і політики, сьогодні завітали до нас. Вітаю вас, панове. Одразу хочу нагадати, що сьогодні ми вже не можемо згадувати результати соціологічних опитувань, тому давайте спробуємо будувати наш діалог без оцих цифр і рейтингів. Ну що, перше питання, воно зараз на вустах, напевно, всієї України. Хто кого передебатував? Пане Андрію, вам як здалося, хто кого переміг у цій дуелі? Ну, давайте так. Я думаю, що кожна група прихильників, вже яка сформована навколо певного кандидата, вона якби буде вважати, що вона перемогла. Ну, якщо говорити об'єктивно, нокауту не було. А раз не було нокауту, то, в принципі, я думаю, що більшість лишиться просто при своїх позиціях. Тобто, навряд чи, мені здається, навряд чи зараз хтось там кардинально змінить свою думку після цих дебатів. Той, хто, умовно кажучи, був за Порошенка, він, скоріш за все, і далі буде за Порошенка. Той, хто був за Зеленського, теж навряд чи якось кардинально поміняється. Щодо тих людей, хто не визначився, от, напевно, серед них можуть бути якісь коливання, але, чесно кажучи, я теж не думаю, що саме внаслідок цих дебатів. Тому що нічого суперсенсаційного, нічого такого екстраординарного насправді то по великому рахунку не сталося. Тобто кожен говорив приблизно прогнозовано, що він мав говорити. І ми вже все це, в принципі, чули. Тобто так, був момент, що вперше два кандидата стали один перед одним. Але, як ми побачили, теж якихось грандіозних, неймовірних наслідків внаслідок цього не відбулося. Пане Богдане, вам як перша очна дуель кандидатів у президенти? Ну, я, власне, багато в чому погоджуюсь. Вигравший? Дивіться, програвших, виграшів немає, тому що, ну, ми живемо все-таки в ту епоху посправди, да, коли це все визначається не через факт, а через його сприйняття. Власне, єдине, що я, ну, не зовсім погоджуюсь в тому плані, що серед вболівальницьких аудиторій, я впевнений, що серед ядра Зеленського і серед ядра Порошенка навіть нокаут, мені здається, не зміг би змінити, власне, ситуацію. Ми зараз говоримо без соціологічних прогнозів, тому не можемо говорити, наскільки та от велика та відсоток людей, який ще не визначився до кінця, або сумнівається, або не впевнений. Мені здається, він все-таки є, і він ще важливим. Але з чому погоджуюсь повністю з колегою, що дійсно не було у того нокауту, не було ось чогось такого серйозного, що могло максимально змінити. Вийшло, що ситуація, що обидва підійшли підготовленими. Можливо, так, всі побачили, що спікер Порошенко і дебатер, він все одно, ну, є, власне, сильніше. Ну, тому що він, ну, були очікування. Ну, я правильно вас розумію, ви вважаєте, що немає значення, ніяк не позначиться на результатах виборів, чи були ці дебати сьогоднішні, чи не були? Це лише, дивіться, перше, серед ядра, ні, не позначиться. По-друге, ядро сформоване у Зеленського так само на антирейтингу Порошенка, тому, відповідно, тут теж дуже важливий критерій, і воно дуже суттєве, це ядро з антирейтингу. І другий момент, ну, все-таки, давайте визначатись так, що люди виголосують у нас за вболівальницьким синдромом. Це зараз трапилося, що вони ще не НСК зібралися, і це зрозуміліше стало. Але голосування емоційне, голосування з категорії свій-чужий. Якщо у тебе закладається категорія стосовно того, що ти йдеш мотиваційно, стосовно того, що ти не будеш голосувати, і для цього тобі треба якісь аргументи, ти можеш знайти аргументи в цих дебатах, то не є проблема. Але рішення
вже твоє мотиваційне, яке ти, може, сам не усвідомлюєш, прийнято було набагато раніше. І сьогодні не відбулось такого каракуломного, щоб частина українців могла через 10 років сказати, що на цих дебатах змінилося щось. Тому що воно насправді так. Хоча б хід передвиборчої кампанії. До речі, оце міжтур'я між першим і другим туром, воно видалось, на ваш погляд, пане Андрію, яким млявим, яскравим. Які заяви кандидатів на вас справили враження більше? Мені здається, що ми опинилися в ситуації все-таки шоу. І в чому треба, напевно, говорити відверто, що тут вдалося таки Зеленському втягнути Порошенка фактично на своє поле. Мені здається, незалежно від мого ставлення, але просто враховуючи сам статус президента, мені здається, треба було все-таки пробувати лишатися в своєму полі. Це моя така думка, просто суто, виходячи з якогось певного державницького мислення. Якщо ми говоримо про нинішню ситуацію, то дійсно це не можна було назвати, напевно, класичними дебатами. Тобто це був такий гладіаторський бій, я не знаю, як це назвати, щось схоже на середній між, не знаю, реп-батлом і грою КВН. Гасел було багато, риторики і гасел було багато, а от власне, в такому стадіонному форматі неможливо говорити по суті. Давайте говорити відверто. Це, я ж кажу, це суміш реп-батла і КВН. Навіть оця от формат, от ми якраз говорили, навіть мізансена, коли стоять двоє ключових, два капітани команди і їхні команди ззаду, і вони, там є навіть оцей от формат в КВН, от щось подібне ми бачили зараз. Тобто добитися того, щоб це була якась супердискусія фахова, аналітична, воно завідомо було неможливо. Тобто і в цій ситуації, мені здається, що все-таки добре, що хоча б от в такому форматі сталося. Але мені здається, це не зовсім дебати були. Це був такий публічне політичне шоу, я би це назвав так. І оці між першим і другим туром ми його і прожили, в принципі, в форматі шоу. Хотілося б змістовної розмови про наше майбутнє. Сьогодні, я особисто змістовної дискусії про наше майбутнє, на жаль, її не було, бо її, в принципі, в такому форматі бути не може. Зрозуміло. Пане Богдане, як ви вважаєте, як надовго це шоу? Чи не замінно, чи не наступає оця ера, коли замість змістовної політики до нас приходить видовищна політика? Знаєте, я скажу, що це не українська проблема. Тобто, шоу-бізнес стає політикою, політика стає шоу-бізнесом. Це загальний тренд. В цьому випадку ми все одно будемо до цього рухатися. Тому що є певна тенденція, пов'язана з тим, що є державні службовці, є особи, які аполітичні, зокрема, навіть у нас в посадах в Україні зараз передбачається, які приймають рішення. Звужується все-таки прийняття рішень політиками і все-таки те, що від них очікує суспільство. Відповідно, ці питання все одно звужуються потихеньку, і вони, відповідно, забувають це таким от шоу. Стосовно ідеї, чи було це шоу міжтур'я? Ні, це шоу було не міжтур'я, це шоу було всієї передвиборчої кампанії. Перша теза пов'язана з тим, чому у нас не відбулося оцих дебатів змістовних. Справа не в тому, що вони були на стадіоні. Справа в тому, що відбулася диверсифікація конкретно своїх електоральних полів з самого початку, не тільки Порошенком і Зеленським. Зеленську трохи інша історія, скажу зараз. Порошенко, Тимошенко, так само вони всі пішли на те, щоб чітко виокреслити свій електорат і його максимально мобілізувати. Угу. Коли ти себе поводиш таким чином, це означає, що ти не направлений на роботу з не своїми електоральними полями. Певною мірою це логічно, тому що це дорого, але з іншої сторони, хоча б закиди, пов'язані з тим, що ми готові вас приймати, не було. Відповідно, виникає ситуація, попадає в другий тур два кандидати. Одного кандидату чітко свій мобілізований електорат по певним критеріям, ми всі їх знаємо. Другий кандидат, у якого цей електорат так само мобілізований, але на фоні антирейтингу. Так, і відповідно виникає ситуація. Давайте поговоримо про змістовні дебати. Які можуть бути змістовні дебати? Тобто, одного немає необхідності в них, тому що розрушиться оця хмара рейтингу, у іншого вони є, тому що він може і сильний, але натикаєшся на спротив. І от стосовно того формату, в який затягнув, тут дуже важливий момент, що затягнувши в дискусію навколо дискусії щодо стадіону, аналізів всього іншого, був забитий інформаційний простір таким чином, що не було створено технічного цього вакууму, який би команда Порошенка могла б заповнити іншим. Тобто вакууму не дали створити. Ось де прогали. Я з вами погоджуюся, це в тому, що видовищна політика зараз стала трендом в усьому світі. І от поки наші політики ще вчаться перед виборчим видовищем та буквально так на ходу виробляють формат спілкування, багато хто з виборців вже добре знає, як це має бути. Західна політика привчає до того, що кандидати повинні реально обговорювати, що планують робити протягом часу у владі. Навіть якщо це і шоу, і дебати одночасно, змістовну дискусію все-таки можна не загубити. Подивіться далі. Майстер-клас зі Сполучених Штатів.
Американські президентські дебати і політичне шоу, за яким не тільки Америка, але й весь світ традиційно спостерігає. Тож не дивно, що для багатьох країн вони стали еталоном. Втім, якщо вже і брати вибори по-американськи, і дебати по-американськи за зразок, то тут варто придивитися не до дрібниць, не до формальностей, а до тих неписаних політичних законів, невиконання яких може коштувати крісла у Білому домі. Якими є ці закони, давайте розберемося разом і згадаємо найбільш гучні дебати в історії Америки. Це чоловік, який називає жінок свинями, неробами та собаками. Яка ж ти мерзотна жінка. Мені байдуже, що ти про мене кажеш, але який сором наскакувати на мою дружину. Ти поруч із нею не вартий стояти. Хто я і чому я тут? Він дуже привабливий, я із цим згодна, але думаю, і я непогана. Ти доволі приваблива, Хіларі, жодних сумнівів. Закон не зобов'язує кандидатів у президенти США дискутувати, але без теледебатів жодну кампанію не уявити. І якщо хтось із суперників відмовився б від ефіру, країна його не зрозуміла би. Хоча ця традиція і виникла не так давно. Першому правилу – зовнішність та впевненість важливіший за зміст промови – кандидатів президента Америки навчили перші в історії країни теледебати. 60-й рік більшість американців вже мають телевізори і уперше в прямому ефірі дискутуватимуть головні претенденти – молодість проти досвіду, харизматичність проти серйозності – це Джон Кеннеді та Річард Ніксон. І цей ефір тепер в усіх підручниках і не тільки з історії, але й в книгах з політичного піару, адже телебачення змінило все. Люди дивилися, а не тільки слухали. Зовнішність, одяг, впевненість в собі. Для глядачів все це несподівано вийшло на перший план. Ніксон відмовився гримуватися, тож на екрані він то блідий, то неголений, а Кеннеді, погодившись на мейкап, завоював серця домогосподарок. У Ніксона сірий піджак, який зливається із фоном у чорно-білому кадрі, а Кеннеді обрав темно-синій, ефектний і контрастний. Ніксон не знав, куди подіти руки, постійно витирав спітніле обличчя, а Кеннеді у студії був органічним, наче у себе вдома. Історики кажуть, він виграв вибори із мінімальним відривом. І ті відсотки йому подарувало перше правило теледебатів – зовнішність і впевненість понад усе. Відтоді ніхто не хоче повторювати помилку Ніксона. Всі кандидати гримуються, гарно вдягаються, а ще тренуються контролювати слова, рухи та міміку. Бо добре пам'ятають Ела Гора, який під час дебатів із Бушем постійно гучно зітхав. Того ж вечора навіть прихильники почали гостро критикувати Гора. Мовляв, якщо людина себе в ефірі не контролює, чи зможе втримати себе в овальному кабінеті? Друге правило американських телевізійних дебатів – покажи спочатку, яка ти людина, ну а вже потім, який ти політик. Дослідження, які проводять практично після кожної телевізійної трансляції, свідчать, що люди, які дивляться дебати, керуються здебільшого емоціями, а не логікою. Саме тому, якщо хочеш виграти дебати, маєш жартувати. Саме тому, якщо хочеш перемогти, то треба звертатися безпосередньо до телеглядача. Першим так став робити колись Рональд Рейган, ну і тепер всі кандидати просто вимушені наслідувати його приклад. Ось промова Рейгана, яка стала класикою дебатів. Він питає безпосередньо у глядачів, чи краще їм жити, ніж 4 роки тому. Ці слова змусили людей відкинути партійні інтереси і зруйнували стіну недовіри у тих, хто вважав Рейгана колишнім актором, якому не можна довірити країну. Рейган дав Америці ще один урок, коли балотувався вдруге у свої 73. Саме вік був його слабким місцем, тож він відверто над ним жартував. І так влучно, що сміялися і зали суперник, і виграв і дебати, і вибори. Час змінює технології. Американські президентські дебати тепер транслюють ще й у соцмережах, питання ставлять через Фейсбук і Твіттер, але час не змінив принципів. Будь телегенічним, не приховуй слабкостей, говори напряму з людьми і контролюй себе. Але хто не став все це наслідувати, так це Дональд Трамп. Він принципово не готувався до першого туру. Сказав, що і так знає, як поводитися у кадрі. Це були перші дебати, коли команди кандидатів не погодили і не підписали регламент. А тому вони перетворились на двобій без домовленостей. Трамп і ходив по студії навколо Хіларі. І постійно її переривав, чого за всю історію не було. Invasion of Iraq. Wrong. That is absolutely wrong. Proved over and over again. Кандидати зазвичай не мусять нічого питати один в одного, та цього разу обидва постійно дискутували і, здавалося, змагалися в образах. Це так чудово, що хтось із характером, як у Дональда Трампа, не очолює законність в нашій країні. Тому що ти будеш у в'язниці.
Та коли кажуть, що це була політична гра без правил, це неправда. Просто Дональд Трамп, зрозумівши, що багато американців втомилося від старих норм і старих еліт, вигадував правила нові і змусив Клінтон грати за ними, виштовхуючи її на своє поле. Преса під час кожного туру говорила, що це вона перемогла у дебатах. Та Трампу була потрібна не формальна перемога, а увага та резонанс, нехай і негативні. І ще одне, останнє правило. Дебати більше не є вирішальним фактором. Так, новому президенту їх згадуватимуть всю його каденцію. Так, гучні речення миттєво розберуть на цитати. Втім, глядачі, а отже і виборці, зараз спостерігають за словесними баталіями в прямому ефірі більше як за шоу. А отже і переломити хід кампанії дебати більше не здатні. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Напередодні Володимир Зеленський у прямому ефірі представив свою команду тих, хто може працювати в адміністрації президента в разі його перемоги на виборах. Це близько двох десятків людей. Серед них є й дуже відомі персони, такі як колишній міністр фінансів Олександр Данилюк, лікар Євген Комаровський або експерт з енергетичних питань Андрій Герус. А є й ті, які до цих виборів були невідомі широкому загалу. Приміром, юрист Руслан Стефанчук, котрий відповідає за ідеологію в команді Зеленського, або Михайло Федорів, його напрямок інтернет-стратегія та електронне урядування. Іван Баканов відповідатиме за зв'язки з Верховною Радою, Дмитро Розумков за внутрішню політику, Руслан Рябошапка за антикорупційну політику, за сектор оборони, Іван Апаршин. Його, до речі, рекомендував Зеленському Анатолій Гриценко. Проте і досі невідомо, хто в разі перемоги Зеленського очолить ключові відомства. Це СБУ, Генпрокуратуру, Міністерство закордонних справ тощо. А це відповідальність винятково, нагадаю, глави держави. Ми продовжуємо обговорення з нашими гостями. Андрій Ілєнко, народний депутат і член Комітету з питань правової політики, та Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права та політики, продовжують відповідати на мої питання. Пане Богдане, давайте з вас почнемо. Які у вас враження від команди Зеленського? Дуже багато нових імен. Зрозуміло, що мало досвіду. Як ви вважаєте, здатні вони дуже швидко взяти під контроль державний апарат у разі перемоги Зеленського, звісно? Значить, по-перше, здатні взяти під контроль державний апарат. Якщо ми згадаємо досвід 2010 року, контроль державного апарату був взяти в один день. Зміни голів місцевих державних адміністрацій відбулися. Тут мова поки що про це не йде. Це означає, що під контроль державний апарат в цьому випадку свої межі вони не візьмуть. Чи здатні вони в перший день зайти в кожен з тих, хто був представлений, свої сфери компетенції? Я скажу так, що деяких людей я знаю. Я скажу, що серед цих трьох, ну, як мінімум троє з них, це доктори юридичних наук. Для мене, як юриста, це важливо в тому плані, що, ну, якби вони системні люди. І той самий Стефанчук, про якого ви згадували, так само відомий Венедиктова, і хто у нас там ще треба, Гетьманцев. Але, якби, питання в іншому. Вони кожен відповідає, ну, наприклад, люди, які, вони сильні, я знаю, що вони хороші юристи, вони знають, що вони вміють говорити, але сфера відповідальності, наприклад, судова реформа, це не зовсім то відповідає, що ця людина займалася протягом довгого часу, тому що називалася цивільним правом. Mm-hmm. І я маю сумніви стосовно можливості їх швидко включитися в цей процес, тобто за тим, що у них відсутній досвід в цій частині. Це стандартна проблема. Якщо ти хочеш нових облич, абсолютно нових, які не замарані, так говориш, це означає, що вони в цій сфері, скоріше за все, не мають ніякого досвіду. І це виделка, на яку ти, ну, в принципі, цілеспрямовано йдеш. Друга теза пов'язана з тим, що мені здається, все-таки там, ну, зокрема, стосовно антикорупційних органів. Мені, я знаю два прізвища, які були названі, я знаю їх підходи до формування антикорупційної політики. Я вам скажу більше, що частково можуть змінитися особи, та, але політика, скоріше за все, не зміниться, виходячи з їх розуміння того, що треба робити. Тобто, так само, спеціальні органи, НАБУ, САП, НАЗК, просто в певною мірою зміненому форматі. А стосовно інших людей, багатьох, я так справді не знаю. Питання в тому, що якщо вони, дивіться, заходять в адміністрацію президента після процесу інаугурації, складення присяги, вони починають займатися профільними питаннями, але, ну, що це дає? У нас заходить парламент на перевибори в жовтні 31-го числа. У нас має після того формуватися новий кабінет міністрів. Тут питання в тому, що у цей час у них фактично є для того, щоб розібратися в тому питанні, яке є. Щось нове продукувати вони не зможуть. Парламент буде так само та умовна кульгава качка. Тобто їм потрібен час на розкачку. Я думаю, так. Ну, перше, будь-кому треба час. Зрозуміло. Пане Андрію, от як ви вважаєте, а чи зміниться політика Петра Порошенка після виборів? Чи здатний він очолити дійсно так докорінно свою команду, як зараз це обіцяє, чи все ж таки це риторика? Ну, я думаю, що розумієте, в чому справа. От зараз, хочеться комусь чи ні, я висловлю свою думку. Більшість рейтингу Зеленського – це не рейтинг Зеленського. Це антирейтинг, на жаль, нинішньої влади і президента. Без цифр, будь ласка, без цифр. Без цифр, абсолютно. Я просто бачу це, і, відповідно, найкращий спосіб агітації Петра Порошенка – це його діяльність на посаді президента, його конкретні дії.
І тут, ну, мені здається, коли ти діючий президент, доволі складно казати, от ще раз виберуть мене і я зроблю. Треба зробити вже й негайно. Не чекати виборів. Навіть якщо лишилося там у обмаль часу. До речі, вже зараз за три тижні між турі цього так званого можна було щось безумовно зробити. І от це ключове. Тобто тут треба не агітувати словами, тут треба агітувати діями. Щодо команди Зеленського. Ну, я скажу теж свою думку. Я не побачив поки що команди. Поки що це просто люди, яких нам показали по телевізору. Тобто якихось людей, я, ну, в принципі, там мало кого знаю. Я не кажу, що ну, це різні люди. Але в будь-якому разі це ще не команда. Не видно, що це команда. І більше того, взагалі говорити можна про щось конкретне, коли там імовірний, та зараз кандидат, 21-го буде зрозуміло, хто стане наступним президентом, хто з кандидатів виграє. І от якщо там виграє, припустимо, Зеленський, і він подасть конкретні кандидатури на голову СБУ, на міністра оборони, на міністра закордонних справ, голова Нацбанку і так далі, до парламенту, щоб ці кандидатури були проголосовані, от тоді ми побачимо реально цю команду. Бо нам вже, до речі, чітко так не було сказано. Було сказано, що люди зайдуть як радники в адміністрацію президента, а потім ми їх там ще перевіримо, чи там один цикл, другий цикл перевірки, антикорупційна ЧКЧ. І от тоді можливо. Тобто це ще поки що... Дуже не легко потім можна сказати, що чернетка, ми вирішили, що ця людина не підходить, з'явиться інша людина. Пане Андрію, це поки що так. Дуже коротко зараз попрошу вас відповідати, бо у нас вже обмаль часу. Вибори 21 числа, другий тур. На вашу думку, є якісь загрози для зриву проведення голосування в цей день? Я думаю, що безумовно певні загрози є. Ми розуміємо, в якій ситуації зараз знаходиться наша країна. Надзвичайно складній. Але все ж таки, мені здається, сьогодні так чи інакше, але держава повинна пройти ці вибори, і ми маємо отримати легітимний результат на цих виборах. Сьогодні дозволяти, щоб процес пішов просто в рознос, не можна. Це призведе до дуже поганих наслідків. І не забуваємо все-таки, що ключові вибори з точки зору реальних повноважень будуть восени, коли будуть парламентські вибори. Про це теж не треба забувати. І лише після цього буде реально зрозуміло наступні 4-5 років, як буде жити зрозуміло. Наша країна. Зрозуміло. Ну, якщо так буде все легітимно, чисто і спокійно, як говорить пан Андрій, 21 числа, пане Богдане, тоді ваш прогноз, коли буде інавгурація? Нового президента або старого нового президента? Ну, я бачу дві мети. Мета, наприклад, якщо обирається Зеленський президентом, йому цікавіше стати президентом, пройти процес інавгурації, скласти присягу до 27 травня. Я бачу конкретні можливості законодавчі, я можу їх пояснити, але пов'язані з встановленням результатів, потім оприлюдненням їх офіційним оголошенням. І все-таки у нас офіційне урочисте засідання, на якому складає присягу президент за поданням голови Верховної Ради, призначається парламентом. Я бачу, як парламент може це зробити після на початку червня. Треба розуміти, що у нас є, поза тим, що президент має скласти присягу протягом 30 днів з моменту оголошення результатів, є ще друга норма Конституції, яка визначає, що строк повноважень президента складає 5 років. Президент України Петро Порошенко склав присягу 7 червня. Відповідно, щоб повністю конституційні норми були дотримані і був дотриманий інтерес не розпуску парламенту саме з боку всіх, будемо то треба скласти присягу парламенту вигідніше привести до присяги, якщо це буде Зеленський, якомога пізніше. І ініціатива зараз в цьому випадку лежить повністю на парламенті, на Центральній виборчій комісії, тому вони можуть собі дозволити. Я б коротку ремарку дуже того, коротко. Я погоджуюсь повністю з тим, що команди зараз немає. Це повторення цієї стратегії, пов'язане з тим, що у нас є багато експертів, вони щось говорять, а якщо нам щось я не подобається, на ходу, називається вчора це було з одним із експертів дуже, та, якому можна сказати в один момент, знаєте, він щось нам сказав, він підходить, це не наш експерт. Тому, от як не до речі, в тому, що з чим зманіпулював Зеленський, дуже важливо, він обіцяв показати цю п'ятірку. А її не показав. Він показав людей. Для суспільства це важливо, вони побачили, дійсно, що щось там хтось буде робити. До речі, 19 числа. Оці п'ятірка не показана. Тому що ця п'ятірка, я розумію, там, це то, генеральний прокурор, СБУ, за нього. Так, це з парламентом погоджується, але номінує президент. Він мав показати тих, кого він теоретично бачить. Дякую за цей важливий акцент. Все, час ми вичерпали. Андрій Єлєнко, Богдан Бондаренко відповідали на мої питання. Ми з вами продовжуємо. Увесь тиждень вистачало новин про те, що сама організація виборів під загрозою, бо в багатьох областях України кадрові проблеми. Банально не вистачало людей для формування комісії на дільницях. Чи вдалося вирішити це питання та чи реальна загроза зриву голосування, розбиралася Інна Томіна.
початок цього тижня ЦВК оголошує масову мобілізацію робочих рук. Бо виявилося, що з 200 виборчих округів недоукомплектовані понад 30. Загалом бракує 60 тисяч членів комісії у 8 областях. Найбільша проблема виникала в центральній, східній і південній Україні, в окремих регіонах. Серед таких регіонів і Закарпаття. Завжди було так. 50% на 50%. 50% один кандидат укомплектовував, 50% другий кандидат. Так як зараз вони цього не зробили, окружні виборчі комісії укомплектувати за 3 дні тисячу людей достатньо накладно. Лариса Дударєва на виборах працює не перший рік. Каже, роботи завжди багато, вона важка, відповідальна та дуже недооцінена державою фінансово. Оплата дуже низька. Не кожен хоче сутку сидіти за 265 гривень, а ще плюс-мінус мінус ПДВ з цього відняти, це виходить 230 гривень. Це треба цілий день обслуговувати населення по видачі бюлетенів, дивитися, щоб ніяких проблем на дільниці у них внутрі не було. І потім все підрахувати, привезти в окружну комісію, це все здати. Ну, це є важкою роботою, це не є легко. Із такою кадровою проблемою зіткнувся і голова на спецдільниці у закарпатському наркодиспансері. І хоча тут робота не така напружена, бо виборців трохи більше 20, та членів ДВК чоловік шукав через соцмережі. Дав отаке от оголошення. Друзі, у мене на дільниці є вакансії членів ДВК. Ніхто не бажає зі мною попрацювати майже в тепличних умовах. Спецдільниця не більше 25 виборців, адекватний голова, тобто я. Ну, пояснив там фінансові речі, це добові, хто скільки отримає з роботи. Зрозуміло, що це більше волонтерство, ніж заробіток. І такий рекламний хід спрацював. Зараз охочих працювати має навіть про запас. Я всіх членів ДВК, закликаю, наша справа, щоб все було чесно, об'єктивно, без фальсифікації. Рухаються до повного комплекту ДВК і на Кіровоградщині. Саме там дефіцит кадрів найбільший. Це виборчий округ номер 102. Тут 185 дільниць, із них більшість досі не сформовані. Причина та ж – членів ДВК мали подати штаби кандидатів та шукати довелося окружкому самотужки. Ми опубліковували в Коморі статтю про те, що ми просимо громадян, закликаємо звернутися бажаючих і небайдужих допомогти нам в цій роботі. І люди звертаються до нас з заявами, приймаємо рішення, комісія якби працює. І думаю, що сьогодні десь близько 12-ї години дільниці будуть доповнені. Чи вплине таке формування ДВК на процес голосування, покажуть вибори. Та громадські спостерігачі вже фіксують низку порушень. Ситуація з формуванням дільничних виборчих комісій на Кіровоградщині внесла певний сумбур в роботу окружних виборчих комісій і порушила права самих членів дільничних виборчих комісій, так як вони не встигли перенести тимчасове місце голосування і вони не зможуть проголосувати. До другого туру штаби мали подати по 7-9 кандидатур в комісію. Тобто за 3 тижні загально кожному кандидату потрібно було знайти по 200 тисяч людей. Це як населення середнього обласного центру. Якщо так сталося і кандидати не знайшли достатньої кількості людей, то комісії все одно мають бути сформовані хоча б в тому мінімальному складі, як цього вимагає закон, і формуються вони в такому випадку окружними виборчими комісіями. Аби ситуація не повторювалася, до вирішення проблеми треба підходити системно, каже голова однієї зі столичних ДВК. А саме, законом передбачити професійний склад виборчкомів і з гідною оплатою праці. Взагалі, на мою думку, найбільша проблема на сьогоднішній день дільничних виборчих комісій – це не відсутність кадрів, а це некваліфіковані кадри, скажімо так. Ну, тобто це просто набрані люди для того, щоб заповнити місця в дільничній виборчій комісії. Тим часом у ЦВК обіцяють, що ці організаційні нюанси не вплинуть на вибори. І закликають українців 21 квітня уважно шукати себе у списках, не фотографувати і не псувати бюлетені. Бо лише після першого туру майже 250 000 бюлетенів визнали недійсними. Інна Томіна, Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Організаційні загрози для другого туру виборів, а також виклики для держави після виборів прокоментував один із лідерів першого туру – Юрій Бойко. Ось що він сказав. Вибори повинні пройти чесно, щоб люди восприйняли вибір, що це вибрали президента. Ніхто не украл цей вибір, ніхто не фальсифіцировав.
А мы видим, попытки такие есть, когда идет некомплектация окружных и участковых комиссий со стороны действующего пока еще президента. И это вот тревожный сигнал о том, что могут быть сорваны выборы на этих участках, на этих, в этих округах. То есть это тревожно, потому что самое главное, чтобы выборы пошли честно, и люди восприняли этот выбор. А вызов первый – это, конечно, завершение войны и приход мира. И здесь придется делать непопулярное, может быть, для националистов, но крайне важное для людей в стране шаги. И мы готовы к этому. Наша политическая сила на парламентских выборах идет четкой программой, что мы приносим мир в страну. Это то, что хотят люди. Это главный вызов, который будет стоять перед, после смены власти. Ну, а зараз нагадаю вам, що найбільш яскраве та значуще сказали кандидати у своїх виступах на дебатах на стадіоні. Далі – без коментарів. Існує два Порошенка. Перший – прекрасний оратор, спеціаліст, фінансіст, економіст, во всьому знається. Він зазвичай з'являється тоді, коли є камери. А потім, коли камери вимикаються, з'являється інший. Такий собі Петро ІІ. Перший каже, що в платіжках за комуналку буде мінус, а другий тихенько робить Роттердам плюс. Ховається пан Володимир від журналістів, коли ховається пан Володимир від опонента, а головне, ховається від українського народу. Бо право українського народу, врешті-решт, знати, а що саме збирається робити кандидат в президенти воюючої країни. І збирається робити він, а не його члени штабу, а не його консультанти, а не його радники. Тільки один аргумент. З приводу кота в мішки. З приводу кота в мішки. Те, що ви тільки що сказали, що я кот в мішки, чи я мішок, чи ще хтось. Да? Мені здається, краще бути котом в мішки, чим волком в овечій шкурі. У мене питання від народу. Чому всі ваші люди мають обидві руки? Чому ви схопили громадянина за ніс, а дівчини зірвали шапку? Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Чому ваші цукерки досі можна вільно купити в магазинах Москви? Позиція перша. Я не кат, і я не суддя. Президент створює необхідні умови для справедливого судочинства, для створення слідчих органів для чесного і неупередженого розслідування. І я робив і буду робити все, що від мене залежить. Підкреслюю, жоден з моїх друзів не має і не буде мати жодного відношення до корупції. Увага! Перше, що стоїть перед нашою державою, друзі мої, перше, це є потреба миру. Ми маємо закінчити війну. І не на колінах треба повзти до Путіна. Коли почалася війна, перед початком війни, коли були вже на Майдані наші люди, наші українці були загиблі, звернувся до Путіна і сказав, я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронту, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. Я готовий зараз стати на коліна
перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошу. Так, дійсно гаряче було лише годину тому у центрі столиці. Цікаво, наскільки спокійно там зараз. Ми повертаємось на НСК «Олімпійський». Там продовжує роботу мій колега Олексій Пшемиський. І давайте в нього дізнаємось, що відбувається біля стадіону. Олексію, чи залишаються люди на Олімпійському? Яка зараз ситуація в цілому? Вітаю знову, Олексію. Ну, як бачите, майже порожній наразі НСК «Олімпійський». От, власне, такий сильний контраст між подіями, які відбувалися тут ще буквально 30 хвилин тому. А нагадаю, за нашими оцінками, понад 10 тисяч людей відвідали головні дебати країни між кандидатами в президенти. Ну, наразі вже практично не лишилися тут прихильники жодного з кандидатів. І досі на стадіоні лишається велика кількість правоохоронців, аби запобігти будь-яким можливим провокаціям. Але зазначу, що попри усі побоювання щодо можливих ексцесів, провокацій, дуже безпечно і дуже спокійно пройшли дебати. Спокійна ситуація і навколо НСК «Олімпійського». Люди потроху розходяться. Нагадаю, що тут біля стадіону і досі перекрито дороги та не працюють три станції метро. Власне, скажу, що одразу по завершенню дебатів Володимир Зеленський поїхав зі стадіону, а Петро Порошенко ще хвилин 10 поспілкувався зі своїми прибічниками і також залишив стадіон, аби, ймовірно, поїхати на телеефір о 9-й годині. Власне, така інформація, дебати завершено, і знову ж таки скажу, що тут ситуація надзвичайно спокійна, Олексію. Зрозуміло. На зв'язку зі студією нашої програми був мій колега Олексій Пшемиський. Далі поговоримо про новину, яка вразила мільйони українців. Приватбанк може вкотре змінити власника. Поки що це державний банк, та чи надовго? Про це після реклами. Подробиці тижня з Олексієм Ліхманом ми продовжуємо. Ці вибори принесли вже дуже багато сюрпризів. Президент звільнив деяких соратників, тих, до кого було багато питань у суспільства, і пообіцяв, що далі можливі ще звільнення. Але все-таки одним із найбільших сюрпризів цього міжтур'я стала свобода для Надії Савченко. Чому її відпустили та чи надовго, розбирався Богдан Вербицький. Темна сенсація цього тижня. В ніч проти вівторка з СІЗО вийшли Надія Савченко та Володимир Рубан. Ура! Чому доволі одіозного політика, якому закидають підготовку до теракту, випустили саме зараз, перед другим туром? Дехто вбачає в цьому політичну гру, дехто вже називає початком реваншу. А судді пояснюють процедурою. Термін тримання під вартою Савченка та Рубана сплив, а слідчі не подали клопотання на його продовження. Суд звільняє обвинувачених Рубана, Володимира Володимировича і Савченко, Надію Вікторівну, з під варти. Після звільнення Савченко одразу анонсує своє повернення на робоче місце у парламент. Про подальші плани відповіла специфічно. Мої перші три кроки. Розійдіться, будь ласка, я йду. Один, два, три. До побачення, всім гарної ночі. Протягом тижня на волі Надія Савченко вже встигла побувати на кількох телеефірах. Збирається йти на вибори. Цікаво, але щоб проголосувати, Надії доведеться знову повернутися в СІЗО, бо саме там її виборча дільниця. Тим часом звільнення Савченко з заград генпрокурор назвав діагнозом судової системи і наголосив, це не означає зняття з неї обвинувачення. Загалом Надія провела у СІЗО рік. Минулої весни слідчі СБУ та ГПУ звинуватили її у підготовці теракту. За версією слідства, вона разом із екс-керівником Центру звільнення полонених Володимиром Рубаном планували напад на урядовий квартал і парламент. І задля цього вони навіть зброю з так званих ДНР та ЛНР завезли. І середину, там планували, що люстра падає від всіх тих хвилин. Далі? У слідства є незаперечні докази того, що Надія Савченко, народний депутат України, особисто планувала, особисто вербувала, особисто розпередавала вказівки про те, як провести терористичний акт тут, в цьому залі, знищивши бойовими гранатами дві ложі, урядову і посадову,
мінометами обрушивши купол Верховної Ради і автоматами добиваючи тих, хто виживе. Сама Надія Савченко, звісно, всі звинувачення спростовує. Були у мене гранати. Гранати були. Українці, дивіться і насолоджуйтесь шоу. І всім рекомендую гранати. І хоча зараз Надія Савченко та Володимир Рубан на волі, судовий процес триває. Наступне засідання заплановане на 7 травня. Першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки, генерала Сьомочку, звільнено з посади. Ще одна сенсація цього міштур'я. Але якщо у звільненні Савченко вбачають реванш, то у звільненні Сергія Семочка – перемогу. Співроку тому журналісти запідозрили генерала в незаконному збагаченні та корупції. Мовляв, у колишнього начальника головного управління СБУ в Києві нерухомості на кілька мільйонів доларів. А сім'я Семочка неодноразово відпочивала в анексованому Криму. Та ще й з російськими паспортами. Тобто загалом у Сергія Семочка, нині заступника голови зовнішньої розвідки України, 8 родичів з обґрунтованою підозрою на подвійне громадянство. Подвійне, в котрому друге – це громадянство країни, з якою Україна вже 5-й рік воює. Семочко всі звинувачення спростовував, а на камеру навіть показував український паспорт дружини. Щоправда, з чорнобілим фото та без печатки. Ось її паспорт. Прошу. Інших паспортів ні я, ні вона не маємо. Я не побачив жодного підтвердження та жодного доказу. У цьому зв'язку заявляю, що інформація про мене викладена у матеріалах команди Дениса Бігуса є такою, що не відповідає дійсності. Утім, СБУ та НАБУ почали слідство. Активісти вимагали негайного звільнення Сергія Семочка, та президент почув їх лише зараз. Указ про звільнення заступника голови зовнішньої розвідки опублікували минулої п'ятниці. Тижнем раніше відбулася кадрова ротація губернаторів. Кабмін на закритому засіданні звільнив одеського губернатора Максима Степанова. Офіційна причина – неефективна робота. За версією самого Степанова, його усунули через недостатню лояльність владі. А ще у відставку пішли очільник Херсонщини Андрій Гордієв та його заступник Євген Рищук. Зараз це мова про другий тур, і тому я не хотів би, щоб оці всі сфабриковані, брехливі, я ще не можу знати, нелюдські заяви могли якось вплинути на рейтинг президента на другу під час голосування в другому турі. Звільнення з посади Гордієва та Рищука активісти вимагали майже рік, адже цих екс-чиновників підозрюють у причетності до вбивства Катерини Гандзюк. Богдан Вербицький, подробиці тижня, телеканал Інтер. Як далеко може зайти хвиля звільнень, якщо на виборах усе-таки переможе Порошенко? Та як далеко може зайти на волі Надія Савченко? Про це запитаємо в наших гостей. Ігоря Попова, народного депутата і заступника голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Вітаю вас, пане Ігоре. І Тараса Загороднього. Вітаю, пане Тарасе, політичного експерта. Панове, я вам одразу нагадаю, сьогодні ми вже не можемо говорити про рейтинги кандидатів. Почалася соціологічна тиша перед днем голосування. Давайте про це пам'ятати у ході нашої розмови. Пане Ігоре, так а що це сталося зі справою Савченко, як ви вважаєте, чому її все ж таки відпустили з-під арешту? Я думаю, що справжні причини – це влада, яка відходить, закладає міни під ту владу, яка приходить. Тому що Савченко буде неудобним спарінг-партнером для будь-якої влади. Вона буде контрсистемно критикувати, опонувати, створювати якісь рухи опору, проводити вуличні акції. І з нею буде важко боротися новій владі. А можливо, що пані Надії ставилися якісь такі умови перед тим, як її звільнити? Ну, я не думаю, що будь-хто в Україні зміг би поставити їй якісь умови. Угу. Тобто, бачачи її психологічний стан, її настрій, просто легше змоделювати, спрогнозувати, що вона буде робити після звільнення, ніж спробувати з нею домовити. Пане Тарасе, оті кілька звільнень, які провів президент у цьому міштурі між першим і другим голосуванням, як ви вважаєте, якусь користь вони йому принесуть чи ні? Ні, тому що це вже занадто пізно, занадто довго говорили про Сімочка, занадто довго говорили про інших кандидатів, ну, точніше, тих, хто працював у його системі. І тому, звичайно, що це виглядає як тиск, саме тому, що тиск громадськості, всі ти відчувають, що ти починаєш програвати, починаєш загравати, хоча до цього ти, в принципі, ігнорував всіх людей. І стосовно Савченка, я хочу сказати, ну, винувальний акт же в суді залишається. Це раз, це означає, що гачок за
завжди існує. Це раз. І, звичайно, що, скоріш за все, це вже приціл на парламентську кампанію, яка у нас буде дуже-дуже гарячою. Ви погоджуєтеся взагалі з тими, хто говорить, що ось ця передвиборча кампанія назавжди змінила хід виборів в Україні та взагалі змінює політику? Чи шоу тепер буде більше, інтернет-технологій буде більше, чи все ж це тимчасове явище? Ну, зараз в українській політиці відбувається зміна поколінь. Це вже відчутно, приходить нове покоління. Зеленський в дійсності дуже сильно змінив самі підходи. Тепер старі партії будуть змушені набирати молодь, яка зможе працювати в нових форматах, дебатувати, буде публічний політиці. Не як раніше набирали там невідомих яких осіб, які просто кнопки тиснули. Тому це, звичайно, буде впливати. Але питання в тому, що багато хто помиляється, що, наприклад, кандидата, одного з кандидатів зробив інтернет. Інтернет. Там інтернет був, там, дай Боже, 5%. Це телебачення, старе, добре телебачення. Старий, добрий ящик, звичайно, все ну, ще перемагає. Якщо Зеленський 15 років був на телебаченні, молодь, яка йшла зараз за нього голосувати, вона взагалі виросла в епоху Зеленського. Там, да, якщо їм 19, зараз 18 років, вони його просто постійно на телебаченні бачили. Тому тут особливих змін я побачив. Але є дебати, є запит на нові формати спілкування з виборцями, запит на нових людей точно тепер в старій партії будуть змушені змінювати підходи до набору кадрів, бо так же вони просто не виживуть, якщо вони не зміняться. Пане Ігоре, ну, до речі, якщо про дебати говоримо, як вам сьогоднішнє шоу, чи приживе це воно в Україні, і взагалі, чи вплине сьогоднішні виступи на НСК Олімпійському на результат голосування післязавтра, як ви вважаєте? Ну, щодо впливу на результат, я думаю, кожен залишиться при своїх виборцях, тому що кожен спілкувався зі своїми виборцями в своєму стилі. І, на жаль, більше звинувачував опонента. І, в принципі, я згоден з звинуваченнями обох учасників дебатів. Але жоден з них не спростував ті звинувачення, які звучали. Щодо цього формату, я не думаю, що дебати на стадіоні будуть повторюватися. Все-таки, як на мене, більший ефект, реальний для суспільства, а не піар-ефект, мали би більш консервативні дебати в студії, такі як ваша, з чітким регламентом і з обговоренням майбутнього змісту. Без овацій, гасел та мітингуючих поруч. Але, звичайно, виборцям всім сподобалося. Зрозуміло. Зрив виборів, яким лякають деякі експерти 21 числа у деяких регіонах, він, на вашу думку, можливий чи ні? Я думаю, що вже не буде можливий зрив виборів. Проте в нас є проблема. Є у нас проблема, завжди доплачували кандидати члени дільничних комісій. На виборчих комісіях. На сьогодні кандидати двох штабів не гарантують доплати для членів дільничних комісій. Ці доплати начебто незаконні, але завжди на них розраховували. І тому, звичайно, є небезпека, що якщо члени дільничних комісій дізнаються про це, можливо, вони лише за державну оплату не захочуть працювати. І тому, користуючись нагодою, давайте вже проведемо ці вибори і забудемо, відпрацюємо їх за державну оплату. Один день поволонтеримо, так? Ну, насправді так. Частина з українців. Зрозуміло. Одним із учасників передвиборчих суперечок цього тижня став іще і суд. Київський окружний адміністративний, коли виніс рішення про Приватбанк, мовляв, націоналізація була безпідставною. Що означає це рішення та чи є шанс його реалізувати? Розбиралися мої колеги. Жодних черг біля банкоматів чи у відділеннях банків. Все тихо та спокійно. Ми сьогодні проїхали по кількох філіях Приватбанку. Всюди звична картина, як для буднього дня. А дехто з клієнтів навіть і не чули про судове рішення. Нічого такого глобального. Вже ж розбило, наш перший раз. Я не думаю, що буде щось серйозне. Мені просто треба платеж налічними зробити по-другому. А взагалі чули про рішення суду? Ні. Не слышав. Хоча у четвер рішення Київського окружного адмінсуду мало ефект інформаційного вибуху. В деяких містах люди побігли знімати гроші з рахунків. У соцмережах почалася паніка. А все тому, що Феміда на закритому засіданні визнала націоналізацію Приватбанка незаконною. Окружний адміністративний суд міста Києва прийняв рішення, яким задовольнив позовні вимоги Коломойського Ігоря Валерійовича щодо до позовні вимоги проти Національного банку України, Кабінету міністрів України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Третіми особами по цій справі були залучені Міністерство фінансів України та Приватбанк. Приватбанк – це найбільший український банк, в якому обслуговуються понад 20 мільйонів клієнтів. Половина соціальних виплат проходить через Приват. Третина пенсіонерів, а це 3 мільйони людей, отримують пенсії теж через Приват. До 2016-го він належав Ігорю Коломойському, а потім його націоналізували. І направили на його підтримку 150 мільярдів державних гривень. Банк стабільний, банк інноваційний, банк прибильний.
Это все, что я могу сказать. У нас нет никаких нестандартных ситуаций, у нас нет того, чтобы кто-то снимал больше денег, чем обычно. Поэтому мы продолжаем работать как нормально. У цьому вчора запевняв журналістів голова правління Приватбанку. Разом із Нацбанком вони скликали термінову прес-конференцію. Адже будь-яка турбулентність у фінансовому гіганті може суттєво вплинути і на темпи інфляції, і на валютний курс. Бо якщо Приват знову віддадуть у приватні руки, фонду гарантування доведеться виплатити вкладникам близько 100 мільярдів гривень. Однак панікувати не варто, це лише рішення першої інстанції. У ньому не йдеться про жодне повернення банку колишньому власникові. А Мінфін та Нацбанк уже готують апеляцію. Відповідну заяву вже зробив Національний банк і Міністерство фінансів. Я підтримую їхню позицію про те, що, по-перше, це рішення не вступило в законну силу. По-друге, воно має бути оскаржено відповідно до процедур. Держава докапіталізувала цей банк на 155 мільярдів гривень. Тобто, фактично, він знаходиться зараз в дуже доброму стані. І, беззаперечно, мене цікавить доля цих грошей, вони мають бути захищені, збережені для держави і мають бути збережені кошти всіх вкладників. Ми впевнені, в першу чергу, в тому, що, і хочемо вірити в те, що судова гілка влади, як і Національний банк, є незалежною від політики і буде аналізувати наші аргументи, аналізувати достатньо ретельно ті наші рішення, які приймалися згідно чинного, повторюся, на сьогоднішній день законодавства. Більше того, окрім результатів перевірки, яка була здійснена Національним банком, ми маємо ще результати незалежного аудиту. Крім того, ми маємо результати форенсік аудиту, який був здійснений компанією Кролл. І всі ці докази від'ємного капіталу, недостатнього капіталу, докази неплатоспроможності Приватбанку зафіксовані у всіх цих документах. Підтримують законність націоналізації Приватбанку і міжнародні партнери. Сьогодні представники МВФ заявили, що згодні із апеляцією Нацбанку. А чинний президент Петро Порошенко напередодні ввечері навіть засідання РНБО скликав з цього приводу. А перед тим записав відеозвернення, в якому прямо звинуватив у розхитуванні ситуації команду свого опонента. План одного з них у разі перемоги Зеленського – повернути собі Приватбанк. Як бачите, їм не терпиться. Вони вже зараз почали реалізацію цього задуму. І подібна авантюра загрожує втратою грошей десяткам мільйонів клієнтів, а країні в цілому – дефолтом та новою економічною кризою. Тому уряд і Національний банк правильно роблять, що оскаржує це рішення. Натомість у штабі Володимира Зеленського на рішення суду відреагували із сарказмом. Написали, що все це результат судової реформи Порошенка. На Банковій парирують, мовляв, рішення приймали нереформовані та заангажовані судді. Тим часом сьогодні суд видав ще одне рішення, пов'язане з Приватом, за яким пов'язані з колишніми акціонерами банку особи можуть вимагати від держави відшкодування грошей, втрачених під час націоналізації. Лариса Зубенко, подробиці тижня, телеканал Інтер. Нагадаю наших гостей – Ігор Попов, народний депутат та заступник голови антикорупційного комітету, і Тарас Загородній, політичний експерт. Пане Тарасо, що це за історія з Приватбанком, чому вона виникла за кілька днів до голосування, і найголовніше, напевно, питання – як довго вона буде тривати? Точно можна сказати, що якщо навіть буде визнано, що була порушена там процедура, це точно справа не одного року, скоріш за все, буде апеляція, скоріш за все, ще буде Вищий Верховний суд України і так далі. Тому панікувати точно немає причин. Я не виключаю, що там були порушення під час проведення націоналізації. Чому? Тому що така масштабна націоналізація, вона точно повинна була тривати мінімум рік. А вона була зроблена там де-факто за пару місяців, якщо не за місяць. І дуже багато було претензій з самого початку до цієї націоналізації. І було дуже багато теж питань стосовно заставного майна, обслуговування кредитів і так далі. Тобто, в даному випадку, я впевнений, що з процедурних питань там дуже великий перелік. І адвокати скористалися своєю можливістю захистити свого клієнта в українських судах. Звичайно, що це буде використовуватись в політичній боротьбі, в першу чергу, проти вже Зеленського, так, тому що він буде тепер змушений відповідати, а що буде далі з Приватбанком, враховуючи все ж таки, що там є деякі стосунки з колишнім головним акціонером, звичайно, що це буде в принципі, на цьому можна на цій критиці, можна звичайно, наростити бали, а далі вже
парламентськими виборами. Звичайно, парламентські вибори, для того, щоб Зеленський не потрапив в парламент. Зрозуміло. Пане Ігоре, дивіться, як би не закінчилися ці вибори, після 21 квітня буде ще приблизно місяць, да, до переобрання старого нового президента або до інаугурації нового президента. Чого чекати в цей місяць? Чи зможе влада втримати ситуацію стабільною, як на фронті, так і в економіці взагалі? Ну, я думаю, що ситуація буде стабільною, проте Верховна Рада буде готуватися до зустрічі нового президента. І головна дискусія буде в тому, на яку дату буде призначена інаугурація нового президента. Тому що це предмет переговорів між переможцем і Верховною Радою за участі Конституційного суду. І вже заявив навіть деякі представники штабу Зеленського, що в разі їх перемоги вони збираються випустити указ про дострокове припинення повноважень цієї Верховної Ради. А ви вірите в можливість дочасних виборів? Якщо Зеленський набере 65 і більше відсотків голосів, то його вже ніщо не зупинить, і громадська думка підтримає його. Тим більше, що Верховна Рада, на жаль, останні два місяці показала свою повну неефективність і марнування часу. І це була також помилка, яка добиває авторитет Верховної Ради. І тому, якщо інаугурація пройде до 27 травня, то в кінці липня у нас будуть проведені дострокові вибори. Але ж інаугурацію призначає Верховна Рада, так? І вона не зацікавлена в тому, щоб якомога швидше приводити Зеленського до влади. Ну, звичайно, і тут питання будуть більше вже не юридичні, а питання понятійні. Тобто, на яких умовах буде передаватися влада, про що говорили не під камери під час візиту до Парижу, діючий президент, головний його опонент, і про що вони там домовилися. Оце ми все побачимо вже після виборів. Пане Тарас, ви хотіли прокоментувати? Верховна Рада може призначати інаугурацію до 3 червня, і навіть чи не до 7 червня. Це означає, що вони можуть, якщо вони там 28-29 призначають, а це призначає спікер, до речі, парламенту, пан Парубій. Народний фронт не зацікавлений розпуску парламенту, тому що у них де-факто нульові рейтинги, і багато сил всередині парламенту теж хочуть подивитися, як будуть скорочуватися рейтинги Зеленського, тому що занадто великі очікування. Є там, говорили про схему достатньо каламутну, коли якимось заднім числом у тому ж окружному суді адміністративному Києві буде заднім числом визнаватися в позові, який не має стосунку до цього питання, що начебто не існує коаліції. Ну, це, знаєте, настільки вже буде хитко виглядати, що не факт, що... А що буде, якщо парламент не розпуститься там, да, якщо не піде? Це раз. По-друге, вже контркампанія по Зеленському вже розпочалася, стосовно Приватбанку теж. А Порошенко залишається президентом мінімум місяць, Верховна Рада залишається, Гройсман є прем'єр-міністром, так? Нікуди ніхто втікати не збирається, як було в 2014 році. І тому, звичайно, опір буде достатньо кваліфікованим, правильним. І у нас по Конституції заборонено розпускати парламент за півроку до виборів. Тобто з 27 числа це є відлік, з якого неможливо розпускати парламент. Це раз. І тому не виключено, що якщо навіть буде випущений указ, він просто не буде виконуватися. От і все. А далі дуже багато питань буде стосовно цього, навіть якщо буде 70%, чи зможе він реалізувати це на практиці, тому що команди немає, зацікавлених у парламенті немає в розпуску, ну, якщо говорити, тому що всі хочуть забрати голоси, які є зараз у Зеленського. Там дуже багато протестних голосів. Зрозуміло одне, що після 21 числом вибори не закінчаться, після 21-го, напевно, почнеться ще більш цікавіші історії, і не факт, що буде Україна, і у нас журналістів, у вас, депутатів та експертів, перепочинок між виборами, які виснажили вже, мені кажеться, всю країну. Дякую. Тарас Загородній, Ігор Попов відповідали на мої питання. Ми продовжуємо. Перемир'я, обстріляне з великого калібру. Великоднього режиму тиші на Донбасі немає. А все тому, що ворог підступно порушує домовленості. Причому майже по всій лінії розмежування. Що відбувається на фронті, розповість моя колега, наш воєнний кореспондент Ірина Баглай. Вона повернулася з однієї з найгарячіших точок на сході. Просипаєшся від прильоту. От. Причому такого нормального калібру, там 80-ті полетіли. А я медик. Моє дійство – це взяти рюкзак, надіть перчатки і чекати. Так як Евер, цього тижня новий день зустрічали українські оборонці ще на кількох напрямках. Усупереч оголошеному великодньому перемир'ю бойовики накривали вогнем із артилерії. Вони попросили перемир'я. Наші їм дали перемир'я. В итоге вони нас обстріляли. Один із таких моментів був, коли у нас було перемир'я, і ми сиділи собі в окопі, і над нами пролетіло, скільки, по-моєму, снаряда 3 СПГ. В итоге у нас був перельот, і вони попали в село.
На щастя, цього ранку медик Евер лишився без роботи. Лучший медик – це лінівий медик. Якщо я сиджу на дивані і нічого не роблю, це найкраще, що може бути для дітей. Але його зброя тут поряд, в окопі, завжди на похваті. Все, що треба, тут є. Назальні трубки, декомпресійні іголки, терморегулюючі одіяла, бандажі, шини, фізраствори, скальпель. Евер на фронті, у цивільному житті едик. Військовий медик навчається заочно одразу в двох вишах – в українському та іноземному. Вільно володіє кількома іноземними мовами. Французький, англійський, польський, якщо з іноземних. У мене преподавання в основному на англійському, на польському, тому якби, хочеш, не хочеш, тут треба постигати. Евер вивчає право та методи боротьби з тероризмом. Знання здобуває між обстрілами в окопах. 3 роки тому, за 500 кілометрів від лінії фронту, він не зміг ховатися від війни. Не знаю, на самом деле, як можна сидіти вдома, коли у тебе в країні війна, ходити там по нічним клубам. Якщо чоловік готов це робити, для нього знайдеться робота завжди. Будь він медик, будь він електрик, механік, повар, флоріст. А це вже наслідки обстрілу з більшої артилерії. Ракети «Град» бойовики випустили у тилове село за 10 кілометрів від передової. В Орловці вже почали забувати, як вибухають снаряди. У 14-15-му, коли йшли бої за Донецький аеропорт, тут земля здригалася кожен день. Отвикла, конечно. Это для нас было очень так, потрясение хорошее. И руки, и ноги дрожали. Это 122-й пушка «Нона». Но она потом будет представлять опасность для гражданского населения. «Нона» – артилерійська система повітряно-десантних військ. Із них бойовики гатили вранці в бік ще одного підконтрольного Україні тихого села. Орієнтуючись по звуку, це була окраїна Ясиноватої. Скільки снарядів прилетіло? 28. Міни були встановлені на режим розриву на осколки. При середній вазі міни до «Нони» таких має бути більше, ніж 300. Чим менше, тим страшніший. Чому? Може пробити і не замітити. Плюс великі навіть легше удалити хірургічним путем. Маленькі тяжелій. Вітя! Вітя, виводь їх звідси, бо зараз, якщо вони підствольниками накриють, ми звідси не вийдемо. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Повертаємося до головної сьогоднішньої теми – дебатів. На Олімпійському батл кандидатів уже закінчився, а от на Суспільному саме мав розпочатися. От чи почався, давайте спитаємо про це у нашого кореспондента Даніїла Снісаря. Вітаю, колего. То хто в результаті приїхав на Суспільне? Олексій, вітаю ще раз. Власне, офіційні дебати стартували на Суспільному телебаченні. Щоправда, із 8-хвилинним запізненням до студії прибув лише один із кандидатів – діючий президент Петро Порошенко. Самі теледебати розпочалися із заяви ведучої, модератора, про те, що начебто у студії перебуває людина, яка хоче скоїти терористичний акт. Начебто про це було повідомлено на лінію 102, а також ще одне повідомлення було від невідомої особи про те, що будівля суспільного телебачення замінована. Про це модератор розповіла на початку теледебатів, але ніхто із учасників, глядачів будинок не залишають і продовжують спостерігати. Власне, Петро Порошенко вже своє вступне слово сказав, зараз він відповідає. Як ми можемо бачити з картинки, Петро Порошенко зараз відповідає на питання журналістів, ведучих теледебатів та експертів, які присутні у студії. З нами на зв'язку був мій колега Даніїл Снісар. Нагадаю, повідомив, що, в принципі, офіційні дебати сьогодні перетворилися на виступ одного кандидата. Пан Зеленський вирішив сьогодні на біс не виступати. Ну, далі про подію, за якою без перебільшення стежив увесь світ. Пожежа в соборі Паризької Богоматері. Вогонь зруйнував дерев'яний шпиль і частину даху знаменитого храму. Та завдяки чітким діям пожежників святиню вдалося врятувати. На її відновлення знадобиться 5 років, а от гроші на реконструкцію вже зібрали. Меценати – майже 1 мільярд євро.
так шанувати свою історію та культуру, українцям точно варто повчитись у французів. Наша Олена Абрамович вирушила в Париж одразу після пожежі. Отже, хронологія катастрофи, а також те, яким може постати оновлений Нотр-Дам у її сюжеті. Нотр-Дам де Парі – серце Парижа. Сюди приходять і мільйони туристів з усього світу, і парижани. Ось остання недільна служба перед Великоднем. У понеділок ввечері за півгодини до закриття у храмі спрацювала пожежна сигналізація. Комп'ютерна програма некоректно вказала місце займання, тож пожежники нічого не виявили. Наступний дзвінок надійшов через півгодини. Шпиль над собором уже димів. Клуби диму та вогню ставали дедалі більшими. Шоковані парижани і туристи зупинялися та знімали на відео палаючий Нотр-Дам. Ми проїжджали з подругою машиною. Я кажу, що це всі люди там, зіваки якісь, ну, дивляться здалеку. Вона каже, боже, це що, Нотр-Дам горить? І ми, я думала, що це якась зйомка просто. І це дуже, насправді, болісне відчуття, коли ти бачиш якісь речі, які ти вважав до того вічними. Французькі та американські телеканали транслювали пожежу наживо. Фото та відео собору у вогні заполонили соцмережі. Лише у Твіттері за одну ніч з'явилося 1,5 мільйона дописів про Нотр-Дам. Що роблять вогнеборці? Чому вони такі мляві? – звучали запитання. Дональд Трамп теж у звичній манері через Твіттер не втримався від коментарів, порадив застосувати пожежну авіацію. Однак собор просто не витримав би водяних бомб, відповіли паризькі рятувальники. Тим часом відеокадри з повітря не залишали надії. Здавалося, Нотр-Даму кінець. Собор рятували 400 пожежників. Поки одні гасили дах, інші виносили з храму святині. Що вдалося наразі врятувати? Терновий вінець Ісуса Христа, туніку святого Людовика. Вогонь не дістався складів. Намагалися винести кілька картин. Проте ви ж розумієте, великі полотна було неможливо зняти. Коли ж всередині стало надто небезпечно, туди запустили робота. Близько 3-ї ночі пожежу локалізували. В собор дозволили зайти президенту і кільком журналістам. Дах продовжував тліти, із дірявої стелі ще сипався жар. Та все найгірше було позаду. Вогонь не дістався веж. Знищив лише шпиль та дерев'яний дах. Кам'яна стеля захистила собор. Хоча ми не виграли цю битву, найгіршого вдалося уникнути. Я урочисто заявляю, ми перебудуємо цей собор. Усі разом. І це, мабуть, частина французької долі. На ранок до собору почали сходитися люди. Туристи фотографували, парижани витирали сльози. Мені важко говорити. Звісно, старе дерево віком 800 років легко спалахнуло, і вогонь за кілька годин з'їв усю архітектуру середніх віків. Це трагедія. Я прийшла сюди пішки з дому. Спізнюсь на роботу на годину, але це мінімум, що я можу зробити, аби віддати шану. Пожежники оглядали і подеколи поливали дах. Людей навколо збиралося все більше. Зазирали через паркан, передавали через поліцейських квіти. Ось так все виглядає на другий день після пожежі. На мостах та набережній натовпи туристів та журналістів. Не проштовхнутися. Час від часу на територію пропускають авто. Оцінити ситуацію приїздять державні мужі. Звучать перші версії щодо причин пожежі. Не підпал. Швидше за все, коротке замикання в одному з ліфтів, який використовували під час реконструкції даху. Реставраційні роботи здійснювали 5 компаній. Усі наші партнери співпрацюють зі слідством. Ми, як ніхто, хочемо пролити світло на причину цієї трагедії. Вивчати належним чином територію слідчі поки не можуть. Є загроза обвалу даху. Якби вогонь не приборкали ще півгодини, стеля могла б впасти. Пожежники це розуміли і працювали за чіткими інструкціями. Тренування з гасіння Нотр-Даму Париж проводив регулярно. Ось кадри ще за 20-30 роки минулого століття. Я знала, чого очікувати, бо ми були добре знайомі з локацією, проводили тут навчання, тому я просто робила свою роботу. Знизу не відразу було зрозуміло, яка сильна пожежа. Коли ми дісталися даху, вогонь ширився дуже швидко, і нам доводилось постійно відступати.
У нас ніхто не отримав серйозних травм. Це найголовніше. Ми бачили тисячі людей, які скупчилися довкола. І дуже зворушливо було потім отримувати дзвінки, подяки та подарунки, які люди й досі несуть до нашої дільниці. Всю команду пожежників, які врятували Нотр-Дам, у четвер запросили до Єлисейського палацу. Собор хоч і без дерев'яного даху, але стоїть. З головного входу зі сторони веж собор здається навіть не пошкодженим. Ніякої кіптяви, не відчувається уже запах диму, не вистачає тільки шпилю, який виднівся на задньому фоні поміж веж. Втрачений шпиль не старовинний. Його звели не в 13-му, а в 19-му столітті під час реконструкції. І те рештування зараз викликає чимало критики. Було використано забагато дерева. Аби більше так не ризикувати, варто вдатися до нових технологій, кажуть науковці. Ці речі можна робити значно ефективніше з матеріалами 21-го століття, ніж зрізати пару дубів і зробити все, як було. Варто врахувати, що готика, яка виникла у 12-му столітті, була хай-тековою та інноваційною модою в архітектурі. Погоджується з цим і французька влада. Уряд країни оголосив міжнародний конкурс на кращий проект із реконструкції шпилю Нотр-Даму. Un concours international d'architecture. Цей конкурс дасть змогу визначити, чи є потреба встановлювати такий самий шпиль, як був, чи нам потрібен новий, який за технологіями і духом відповідає нашій епосі. З фінансуванням проекту проблем точно не буде. За перші два дні після пожежі французи пожертвували майже мільярд євро на відбудову собору. Першим про 100 мільйонів євро допомоги оголосив власник групи люксових брендів Ів Сант-Лоре та Гуччі – Франсуа Арні Піно. Удвічі більшу пожертву пообіцяв найбагатший француз Бернард Арно. І поки фахівці дискутують, як і коли відбудовувати храм, французи кинулися до книжок. Роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері» піднявся у топ бестселерів на сайті Amazon. З Парижа Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ще одна точка в Європі, до якої прикута увага всього континенту – це Північна Ірландія. Там цієї ночі під час заворушень загинула журналістка. Їй було всього 29 років. Ситуацію у місті Лондон-Дері оглядачі називають абсолютно божевільною. Чому це важливо для всієї Європи? Щороку перед Великоднем у Північній Ірландії, що є частиною Британії, зростає активність прихильників воз'єднання цієї території з Ірландією. Цього року вдалися навіть до підпалів і перестрілок на вулицях. У поліції вважають, що за цими діями може стояти нова терористична організація, аналог старої ірландської республіканської армії, що десятиліттями зі зброєю боролася проти британців. Питання про відносини між Ірландією та північною частиною острова, яка контролюється британцями, загострилося іще й на тлі Брекзиту. Поки що між державами кордон прозорий, але якщо Британія вийде з ЄС, має з'явитися повноцінний митний контроль. Ну, а це вже загрожує масштабною кризою, причому не лише Лондону і Дубліну, а й усьому Євросоюзу. Трансконтинентальна злочинна мережа з торгівлі людьми. Жертв сотні, а ниточки тягнуться в Україну. Якщо вину причетних до цих злочинів доведуть, це дасть надію на звільнення десятків українських моряків, які ув'язнені в закордонних тюрмах за перевезення нелегалів. Як триває розслідування, чи є загроза, що справу поховають, і в яких умовах чекають на повернення додому наші моряки? Олена Зоріна про все. Послання із однієї з найсуворіших тюрем Греції у місті Маландріно за 300 кілометрів від Афін, а згодом телефонний дзвінок. Здравствуйте, здравствуйте. Це український моряк Анатолій Черкаський. Ще торік у лютому сестра Марина писала йому листа, а вже навесні чекала брата вдома. Та апеляція вбила надію. 8-9-4 місяці. Предлагали нам екстрадуватися в Україну. В Україні прийдеться сидіти 12 років з конфіскацією імущества. Видите, по нашим поправкам, зараз нам виконує сидіти в цій країні. Получається так. Анатолія, як і більшість українців, у грецьких тюрмах засудили за перевезення нелегалів із Сирії. Моряк запевняє, підставили, але як довести, не знає. Наша українська власть тільки обіщає, що зараз послідній час нам ще навіть забрала нас. Для апеляції потрібен адвокат. Безплатний адвокат дається, але тільки ж опять, після того, як подасться заявлення. Ну, опять ж таки, заявлення подається за допомогою адвоката. Без одного, ні другого. Історія Анатолія типова. Знайшов оголошення в інтернеті, вирушив до Туреччини, начебто перевозити туристів. А згодом – грецька тюрма. Одна, друга і тепер третя з більш суворими умовами. Питання плохое, слово теж. Таракани, клопи, медицинської допомоги теж ніякої. В камері у нас 8 чоловік,
Українці вкладість чоловік, всі розкидані по баракам. Поки одні сидять у тюрмах, інші рахують гроші. Перевезення нелегалів – це добре налагоджений бізнес і шалені прибутки. За одну ходку можна заробити мінімум 50 тисяч доларів. За кожного нелегала преступники отримали від 1500 доларів, від деяких євро до 5 і 8 і вище. Павутиння злочинної мережі веде з України до Туреччини, а звідти – до Італії та Греції. Це десятки людей – вербувальники, орендувальники яхт, нотаріуси, організатори. Бізнес контролюється із-за рубежа. Тут це просто посередники, пособники. Личних встреч вони не проводять. Все відбувається на рівні соціальних сітей, форумів. Географія пошуків робітників теж різноманітна. Досвід роботи неважливий. Как правило, эти регионы, где развит парусный спорт. Суммы, которые им обещают, это 1000, 1500, 2000 долларов для рядового состава. Цю схему більше року тому викрили українські правоохоронці разом з Інтерполом, Європолом, італійськими та грецькими колегами. Транснаціональне угруповання торгівців людьми існувало, уявіть, 10 років. У справі фігурують четверо українців. Центр вербування, місто Дніпро. Одна особа, яку встановили та який обрано запобіжник в тримання під вартою, це є вербувальник. Також встановлено організатор злочину та співучасники. Встановлюються ще нові епізоди у кримінальному провадженні. Уже наступного місяця справу мають передати до суду. У разі, якщо ця справа буде доведена до кінця, наша країна зможе забрати понад 30 людей з в'язниць Греції, оскільки вони є фактично жертвами торгівлі людьми в рамках роботи цього величезного транснаціонального угрупування. Ті, кого не ув'язнили, накивали п'ятами. За інформацією правоохоронців, переховуються у Криму. Люди, які організовували всю цю схему на території України, це люди, які мають величезні статки, які заробляли на тому, що торгували фактично українцями. Ми отримуємо сигнали і повідомлення від родичів про те, що є люди, які намагаються врегулювати ці питання на рівні правоохоронних органів і судів. Це елітне котеджне містечко Совіньйон поблизу Одеси, де живе одеська та київська еліта. Будинки на березі моря коштують мільйони доларів. Саме тут, за нашою інформацією, мешкають і фігуранти гучної міжнародної справи, організатор і координатор. Закрита від сторонніх очей територія з охороною і камерами. Потрапити сюди можна хіба що через вхід для персоналу. Намагаємося дізнатися, де господарі. Нікого нет. Уходіть, пожалуйста. Неговірки й сусіди, і робітники. Сьогодні ми нікого не бачили. В цьому році не бачив. Я з ним не спілкувався, я не знаю. Чи потраплять організатори цієї схеми на лаву підсудних, або ж знайдуть цапів від бувелів? Поки що велике питання, як і те, чи вдасться повернути українських моряків, які в Греції замість них сидять за перевезення нелегалів. Сотні драматичних історій і поламаних людських доль. Ми неодноразово про це розповідали. Бажання заробити чималі гроші, а в результаті в'язниця чи полон на власному судні. На рішення грецької влади українські моряки чекають роками. Найчастіше їм виносять жорстокі вироки. Йдеться про десятки, а то й сотні років. Лише для одиниць завершується хеппі-ендом. Торік українським екіпажам двох суден «Меконг Спіріт» та «РС-97», яких звинувачували в незаконному перевезенні зброї та контрабанді сигарет, вдалося повернутися в Україну. Але капітани досі в Греції. Кімната 4×4, грубо 16 квадратів, балкончик, от моя спальня, кровать, лампочка, а от моя кухонька. Житло і гроші на життя капітану «Меконг Спіріт» дає роботодавець. Сам він у статусі обвинуваченого. До вересня чекає на суд. У мене немає паспорта, нічого. На роботу устроїтися – це нереально, тут невозможно. Тут нахожусь під домашнім арестом в цій квартирі. І два рази в місяць, 1-16, поліцейський участок, відмічаюсь. Без обвинувачень і пояснень накриті вже третій рік чекає повернення додому і капітан «РС-97». Присылают кое-какие деньги на еду, получается там 100 евро. Но это, живой на пароходе один, никаких совершенно претензий в уголовном отношении правовом ко мне нет.
У вітчизняному МЗС коментують цю тему неохоче, хоча звітують про домовленості. Я мав дуже коротку розмову з генеральним прокурором Греції. За її інформацією, як вона повідомила, ще 5 українців будуть звільнені цього року. Та моряки на допомогу все ж не сподіваються. Общаться со мной, как я понимаю, особенно не хотят. Я не могу понять, это бийся, все равно, что какое у меня знание. Арестованы, посадите меня в тюрьму, черт побери. Я не в тюрьме, я просто в плену в каком-то. Ребят, сделайте что-нибудь. Пожалуйста, вы же все-таки дипломаты. Обратите внимание на нас. Мы же существуем. Мы же украинцы. Олена Зоріна, Андрій Анастасов, Олена Мендалюк, Ірина Дяченко, Сергій Килимник і Валентин Шаровар. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Це подробиці тижня. Ми повернемось після реклами. Це подробиці тижня. Ми повертаємось до прямого ефіру. Стереотипи ціною в життя. Попри доступність інформації, начебто загальну поінформованість, українці досі виявляють просто хворобливе медичне невігластво. Уявіть, чимало людей щиро вважають, що ВІЛ передається через укус комарів чи рукостискання. Досі вірять, що вірус імунодефіциту – лише хвороба наркоманів і повій. І це при тому, що Україна зараз європейський лідер із поширення цієї хвороби. Феруза Бегматова вирішила розвінчати всі міфи навколо ВІЛ. ВІЛ. У мене ВІЛ, чувак, так. Вірус імунодефіциту людини, чувак. Почувши ці слова, чоловік поруч хутко залишає своє місце. ВІЛ-інфікований наближається до попутника знову, той вкотре відходить від гріха подалі. Сценка в транспорті – це наш експеримент, аби дізнатися про всі народні ВІЛ-стереотипи. Я не люблю, коли поруч розмовляють. Проте, теоретично, якщо б ми попали в ДТП, тут могли б бути нюанси. Що таке людський страх перед ВІЛ-інфікованими, Данило, учасник нашого експерименту, добре знає. Він сам народився із вірусом імунодефіциту. Таких в Україні 14%, тобто понад 40 тисяч людей. Данило сам майбутній лікар. Лікарка в студентській поліклініці Києва сказала, що ти не можеш бути лікарем, тому що ти небезпечний для всіх людей. Із подібними стереотипами Данило стикається часто. Про свій статус дізнався у 8 років. Весь час він навчався у звичайній школі і, каже, особливого пресингу на собі не відчував. Та чи просто влаштувати ВІЛ-позитивну дитину в навчальний заклад? Йдемо в школу перевіряти. Все знімаю на мобілку, за легендою хочу влаштувати особливого сина. Відмовити офіційно не можуть за закон. Ідуть в обхід. А індивідуальну форму ви не розглядаєте, індивідуальну форму навчання. Та чи насправді такі небезпечні ВІЛ-позитивні? Люди, які мене окружають, для мене це більша опасність, ніж я для кого-то. І чому навіть попри людський страх вірус шириться Україною? Там багатьом людям на сьогоднішній день здається, що гірше за все з ВІЛ-СНІДом, це десь в Африці. Але це не так. За масштабами поширення ВІЛ-інфекції наша країна – лідер в Європі. В Україні, за оцінками, живе 300 тисяч людей з ВІЛ. Причому на обліку стоїть лише половина, а кожен другий просто не знає про свій ВІЛ-позитивний статус, бо в Україні немає культури діагностики. І досі живе міф, що ВІЛ – це хвороба соціальна і левова частка інфікованих – наркомани. Та це не так. Хоча такі пацієнти справді є, вони входять у 22% людей зі статусом, які заразилися через кров, тобто через шприц. Так, а що ж ти зараз употребляєш? Якщо не секрет. Многоборец. І медленний, і швидкий. І метадон фен, да, в основному? Да. Такі люди приходять в спеціальні анонімні центри. Тут ребята можуть прийти і отримати чисті інструменти, тобто чисті шприци, презервативи, лубриканти. Тут соціальний працівник проводить процедуру асистованого тестування на ВІЧ. І якщо треба, видають антиретровірусні препарати. Чи ти знаєш, що чоловік, який п'є терапію, він безпечний для окружаючих? Скажімо так, тобто він боліє, але не передає. Колись в інтернеті серед інших жахачок ширилася інформація про ВІЛ-терор – навмисно розкидані інфіковані шприци. Ми збираємо до 4 тонн використаних шприців в рік. Ну просто представте, от 4 тисячі, 4 тонни шприців, які лежать на вулиці.
Проте це міф. Заразитися ВІЛ, випадково вколовшись прицом, мало ймовірно. Вірус дуже швидко гине. Неможливо заразитися через поцілунок, чхання чи кашель. Вірус не передається через побутові предмети або їжу. Тварини чи комарі теж не переносять хворобу. Натомість можна заразитися через свіжу кров під час операції, в стоматолога або у манікюрному салоні, хоча й це мало ймовірно. А от найпоширеніший спосіб передачі – статевим шляхом. Може, один-два. Три, п'ять. Ця дівчина повіє, вона називає кількість своїх клієнтів на день. Сьогодні прийшла сюди в мобільну лабораторію перевіритися. Поки дождешся, коли тебе заберуть, так і здохнуть недовго. Повії теж група ризику, тому волонтери періодично приїздять сюди, в найбільш злачні місця, перевіряти дівчат. Однак, як і в ситуації з наркоманами, проститутки, хоч і в групі ризику, та більшість ВІЛ-інфікованих цілком пристойні люди. Весь вопрос в том, что люди не проверяются, потому что они думают, что они не в группе риска. В группе риска абсолютно все. Христина живе із статусом уже кілька років. Видишь, это 10 и 10.03. Это будильники, которые не меняются никогда. У меня помимо завтрака есть еще две таблетки, и без них не обходится ни один мой день. Це єдине, що відрізняє побут Христини. Вона мусить щодня приймати антиретровірусну терапію, аби знижувати вірус імунодефіциту в організмі. Інакше протягом 10 років ВІЛ може призвести до СНІДу. Та при належному лікуванні зі статусом можна жити довго і повноцінно. На сьогоднішній день умирати від СПІДу – це дуже странно. По крайней мере, в Україні, де лікарства доступні, безплатні. Про свій статус Христина дізналася випадково, як і більшість українців. Дівчина працювала сценаристом, готувала телепрограму про ВІЛ і вирішила перевіритися сама. У мене був незахищений секс, вопреки моїм правилам. Визначити ВІЛ на око неможливо, а перші ознаки легко сплутати з симптомами інших хвороб. Первые симптомы ВИЧ выглядят как банальное ОРВИ, иногда там вот ангина или еще что-то, и сопровождается иногда сыпью. Почему чаще всего люди это пропускают? Потому что они в принципе не думают, что это может быть. Христині пощастило, вона дізналася про свій статус доволі швидко. Ще не минуло і року від моменту інфікування. Большинство людей, к сожалению, узнают там лет через 5, лет через 8, либо случайным образом, да, когда женщина забеременела и пошла сдавать анализы уже будучи беременной, либо там предоперационные специальные анализы, которые надо сдавать, и люди удивляются. Вот. Либо люди узнают тогда, когда их иммунитет упал уже настолько сильно, что им диагностируют не просто ВИЧ, а уже стадию СПИДа. ВІЛ в Україні, як і в усьому світі, вже давно вийшов із групи ризику. Тож ігнорувати проблему – це не вихід, а вчасно зроблений експрес-тест може стати шансом на нормальне життя. Фируза Бегматова, Олег Невідомський, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Це були подробиці тижня. Побачимось з вами ще раз цього тижня. В неділю будемо висвітлювати день виборів.